Віктор розпочинав як маляр, однак вже 3 роки як фотополює. Показати широкому загалу розмаїття птаства напередодні їхнього свята митця надихнув завідувач кафедри зоології педуніверситету. Представлені на світлинах розмаїття пернатих – це ті, хто гніздиться на криворізьких просторах. В арсеналі Віктора простенький радянський фотоапарат, нехитру техніку в руки і мерщій на полювання. Збираю хівмісо, використовую різні види засідок. Укриття, будую якісь там шалаші, там халабутки, щоб з мене було непомітно. Роблю штучні водопої, де птаха може прилетіти покупатися, попити води. Заодно якраз можу і поснімати. Це так само якась земляночка, будочка, де приходиться посидіти декілька часів. Ну а так це діло случаю. Всі фотографії зроблені без фотошопу. Як є в природі, так і є. І ви представляєте, скільки потрібно професійного підходу, як до фото, так і зробити якусь засідку, підкрастися, знати біологію цього птаха. Пташки на світлинах – здебільшого представники рідкісних видів. З-поміж представлених на картинах близько 10 занесено до Червоної книги. Щоб заскочити таких птиць зненацька, Віктору доводиться мандрувати Кривим Рогом вздовж і впоперек. Як результат – 46 фоторобіт та ще 10 полотен. В цьому році перша його виставка, дай Бог, це не останнє. Пускай займається цим ділом, тому що я лично за. І навіть я сам жив, прожив тут вже 50 років, я тільки знав скворців, голубей і все, більше нікого. Виставка триватиме близько 4 місяців. Кожен, кому цікава унікальність криворізького птаства, може прийти і насолодитися на кафедру зоології педуніверситету. Дар'я Ворона, Ірина Павленко, Микита Бабенко. Програма «Цей день».